Есть решение правительства Украины, о котором вы узнали 3 недели назад. Белорус! Мистер! Вот это сильный лег, а ты надо Next year! Next year! רק אומן, אין לי איפה. כמה? אין לי, אין מה יש לי שם. ראש השנה. אמרי. כאן יושב. תגיד שנייה, מתי אפשר להיכנס לרומן, כאילו מוצא חג זה? אתה תספר לנו, אנחנו כבר כמה... На территории Беларуси між пунктом пропуска Нова Гута і лінією державного кордону перебуває найбільше 10 паломників хасидів. Якщо вчора їх було 1210, то зараз їх 10. Решта в добровільному порядку відмовилася від своїх намірів потрапити на територію України і повернулися на територію Республіки Білорусь, пройшли паспортний контроль. За нашу інформацію, яку нам надали наші колеги, вони будуть святкувати Новий рік у містах Гомель та Пінськ. Можливо, хтось повернеться в Ізраїль. Паломники хасиди, які мали на меті зустріти Новий рік в місті Умані, йшли на будь-які спроби і підкупу, і на інших ділянках використовували і чужі паспортні документи, і намагалися порушити незаконно державний кордон, перетнути його поза пунктами пропуску. Ну, завдяки рішучим професійним діям моїх підлеглих ці спроби були припинені. Ну і от зараз ми буквально годину тому ми припинили спробу
підкупу нашого військовослужбовця в аеропорту Бориспіль хасиди запропонували неправомірну вигоду у розмірі $3000 США. Це за те, щоб їх пропустили? Да, да, а скільки да. осіб? Три особи, ну по тисячі з кожної людини. Да. Всі притягнуті до відповідальності, всім заборонено в'їзд на територію України мінімум на 3 роки. Тобто 3 роки наступні вони Новий рік будуть святкувати точно не в Умані. Ну, про обмеження в'їзду іноземців на територію України уряд попередив за 3 тижні. Фактично до Нового року. 25 серпня ця інформація вже була у засобах масової інформації і дипломатичними каналами повідомлялася. І ми проінформували всіх наших закордонних партнерів, всі головні прикордонні уповноважені країни, які з нами межують, всі були нами попереджені. Тому сказати, що це відбулося зненацька, ну не можна. Люди, які летіли сюди і мали на меті потрапити на нашу територію, вони знали, що це не відбудеться. Хто ним керував і хто давав які обіцянки, ну зараз важко сказати. Але надія в них була от, ну, навіть до останнього, навіть коли я зараз з ними зустрівся, ну, вони просили пропустити хоча б 2 буси, от 100 людей, от тільки нас і все. Ну, я пояснив, що це неможливо. Не в цьому році. Пункт пропуску Нові Іриловичі, Україна, Нова Гута, Білорусь, закритий до 27 вересня. Здесь, тут здійснюватися пропускні операції не будуть. Таким чином, Державна прикордонна служба у взаємодії з Національною гвардією України, з Національною поліцією України повністю виконали рішення уряду України, постанову щодо заборони в'їзду в Україну іноземних громадян та осіб без громадянства.